От відеозвернення до дівчат, дівчата, не бійтесь знайомитися з хлопцями. Підходьте перші і знайомтеся так само. Не треба цих от високомірних штук. Типу, я не буду перше знайомитися і так далі, і тому подібне. Друге, дивіться за собою, і розвивайтеся. Хлопакам подобаються розумні дівчата, які розвиваються. Запишіться на курси англійської, плетіння бісером, варіння борщів і голубців. Третє. Ніколи не видавайте свої секрети і секрети хлопця комусь іншому. Не кидайте репости, переписок і тому подібне. Хлопці того страшно не люблять. І останнє посміхайтеся. Посмішка врятує світ. Хлопцям подобається, коли ви смієтеся, не треба ржати, як кінь так Ну, Просто посміхатися, любити жарти, навіть якщо вони тупі, або вам не подобаються, на жартам потрібно сміятися. Оце вам декілька порад щодо успіху, як спілкуватися з хлопцями. Будьте чесні, красиві, привабливі, розумні, і ви всім сподобаєтеся. Дякую.